цього футболу кожна з команд намагається зіграти у повну силу. Не стала винятком і зустріч між господарями поля, футболістами запорізького «Торпедо» та київськими «Динамівцями». І хоч першу половину матчу автозаводці не створили практично жодного небезпечного моменту біля воріт суперника, але надія забити гол їх не залишала. Однак перший тайм матчу так і закінчився з нулями на таблиці стадіону. Між іншим, саме на 20-й хвилині першого тайму запорізькі шанувальники футболу були свідками досить рідкісного явища, коли головного судді матчу через травму замінив один з його помічників, який досить впевнено впорався із нелегкими обов'язками головного рефері. Друга 45-та хвилинка розпочалася дещо жвавіше, і кияни мали добру нагоду порушити неприємну для них закономірність, бо вже в четвертий поспіль вони не можуть здолати торпедівців на їхньому стадіоні. Але ж ні заміна Віктора Леоненка, у якого не пішла гра, ні посилення нападу Сергієм Ребровим бажаного успіху не дали. В останні хвилини матчу динамівці вчинили справжній штурм воріт торпеди, але автозаводці вистояли. Отже, в підсумку нічия 0.